Всім привіт! Сьогодні готую цікаву, просту і дуже смачну закуску для святкового столу. Вона виглядає дуже прикольно. З начинкою тут можна пофантазувати, я вам підкажу декілька варіантів, а вам вже вирішувати, який вам більше сподобається. Для початку треба відварити велику картоплину і натерти її на терці. На одну велику картоплину потрібен один плавлений сирок. Я зазвичай беру вершковий, мені так більше подобається. До цієї суміші треба додати трохи майонезу. Кількість варіюйте самі. Маса має стати такою, щоб придатна була для ліплення. І трошки посоліть суміш за смаком. Всередині цього разу у мене будуть шпроти. Можна обрати якесь копчене м'ясо. Це може бути і копчена скумбрія, це може бути рибна консерва. Взагалі обирайте те, що вам більше подобається. Беру невелику кількість цієї суміші, розпластую її на долонці і всередину вкладаю начинку. Загортаємо в ковдру, щоб ніде ніяких дірочок не було, і катаю кульку. Вона прекрасно катається, маса не липне взагалі до рук. Для яскравої крихти я обираю чіпси з паприкою. Вони і дуже ароматні, і дуже яскраві, і точно подобаються гостям. Треба їх подрібнити, роблю це качалкою і просто обвалюю цю кульку в крихті з чіпсів. І ось такі яскраві кульки у нас виходять. Обов'язково пробуйте, це дуже прикольно. З наступаючими вас святами! А з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!